Тетяна захворіла на COVID-19 у грудні 2020-го. Чесно кажучи, якщо б в мене не захворів важко чоловік і я не здала тест, я би не розуміла, що я хворію на коронавірус. Тобто в мене температура була майже 37,2, гарна сатурація, все добре. Через три тижні після одужання від коронавірусної хвороби у жінки розпочалися панічні атаки, які подеколи трапляються й досі. Мені важко дихати, я починаю задихатись, і я розумію, що звідкись береться такий жах, який я описати словами не можу. Мірюю тиск, і в мене ніколи в житті, в мене завжди 110 на 80, а тут тиск став підніматись до 150. І це пішло на серце, тахікардія почалась, на самопочуття повністю. От стаєш розбитий зранку, розумієте, нічого не робив, а встати з ліжка не можна. Я людина, яка все життя займається спортом, ходить в гори і веде активний спосіб життя, такого за собою ніколи раніше не помічала. Випадок Тетяни не поодинокий. Тривожність та пришвидшене серцебиття – одні з найпоширеніших симптомів, на які скаржаться перехворілі коронавірусом. А ще набагато інших проблем зі здоров'ям. Та першопричина – так званий постковідний синдром. Що ж це таке? Постковід або довгий ковід – це широкий спектр нових симптомів, які вказують на проблеми зі здоров'ям, або таких, що зберігаються більш як 4 тижні після першого зараження коронавірусом. Може бути дуже легкий перебіг, але людина потім відчуває тривалий період певні симптоми. З моєї практики найчастіші симптоми – це втрата волосся або випадіння надмірне волосся. Це є таке відчуття втомлюваності, неможливість виконувати звичні фізичні навантаження. Так само спотворення нюху. Він може навіть тривати там півроку, 9 місяців інколи. Окрім того, Всесвітня організація охорони здоров'я відносить до найбільш поширених симптомів постковіду втрату смаку, кашель, задишку, діарею, нудоту, біль у грудях та животі тощо. В групі особливого ризику довгого ковід – люди з ожирінням, ті, в кого зазвичай підвищений кров'яний тиск, а також пацієнти з психічними розладами. То як же лікувати постковід? У квітні 2021 року в Україні затвердили протокол надання реабілітаційної допомоги пацієнтам з COVID-19. У ньому йдеться, реабілітація за потреби має бути забезпечена як стаціонарним хворим, так і тим, які лікувалися вдома. Сімейний лікар може направити на певні аналізи, як от загальний аналіз крові, тести на виявлення порушень функцій нирок та печінки, а також провести додаткові дослідження для оцінки стану пацієнта. На кшталт тесту на здатність виконувати фізичні навантаження, скажімо, попросити поприсідати протягом хвилини. І, звісно ж, за потреби направити на консультації до профільних спеціалістів. Універсальної схеми реабілітації не існує. Комусь із ковідних пацієнтів потрібно дати вправи для відновлення нюху, комусь – повернути тонус м'язів. Та психологічна підтримка на первинному рівні необхідна для більшості, зазначає сімейний лікар Ігор Заставний. І людині треба пояснити, що з нею відбувається, чому температура тримається стільки-то днів, чому в неї така хронічна втома, чому вона не може виконувати фізичні навантаження. І якщо людина розуміє, що з нею, в неї зменшується ця тривожність. Але в деяких випадках, звичайно, що потрібно скерувати до психотерапевта і інколи рідше, але навіть до психіатра, для того, щоб розглянути медикаментозне лікування тих чи інших станів після перенесеної коронавірусної інфекції. За даними журналу Американської медичної асоціації JAMA, в понад 30% тяжкохворих ковідних пацієнтів згодом виявили посттравматичний стресовий розлад, що розвивається через переживання травматичних для психіки подій на кшталт військових дій, терактів, стихійних лих або тої ж коронавірусної хвороби. Через тривожність хворий часто не може об'єктивно оцінити стан свого здоров'я. Лікарка-кардіолог Катерина Мосова каже, до неї часто звертаються ковідні пацієнти, які скаржаться на біль у грудній клітці, нестачу повітря, пришвидшене серцебиття. І тут дуже важливо відрізнити саму навіювання від реальних серйозних ускладнень внаслідок перенесеного коронавірусу. Якщо немає важких ускладнень, то можлива проста реабілітація під наглядом лікаря. Треба рухатися, виходити на вулицю і поступово розхожуватися пішки в прийнятному темпі. Детренованість організму
організму. Це і про серцево-судинну систему, і це погіршує регуляцію роботи серця і судин, це і про здорове харчування. А на які найпоширеніші неврологічні розлади скаржаться пацієнти з постковідним синдромом? На першому місці – це болевые розтруйства. Головна боль, боль в мышцах, боль в суставах, боль в спине. Больше, чем было раньше, либо вообще впервые возникшее. Это первое. Второе – это сильная слабость. Третий вариант – это бессонница. Четвертый вариант – это тревожные различные состояния, в том числе и панические атаки. И расстройство сна. То есть люди либо очень много спят, либо их большее количество спят недостаточно. Лікарка-невропатолог Тетяна Майкова каже, якщо запустити розлади, які спровокував або загострив коронавірус, це може призвести до розвитку хвороби Паркінсона, слабоумства та інших небезпечних захворювань. Тож лікування необхідне, але не обов'язково медикаментозне. Зазвичай достатньо базових рекомендацій. Если же вот человек привел в порядок свой образ жизни, он стал ложиться спать за час до полуночи, он стал один час посвящать физической нагрузке, которая должна быть обязательно умеренной. Это когда человек имеет нагрузку эквивалентную умеренной пешеходной нагрузке, то есть 4-5 километров в час, или гимнастику типа йоги или пилатеса, или плавает в бассейне, но тоже с небольшой скоростью, то убрать все стимуляторы. Убрать кофеин, то есть кофе, чай, какао. Навіть довготривалі симптоми після перенесеного захворювання виліковні і не залишаться назавжди. Головне – вчасно звернутися до свого лікаря, з яким уклали декларацію.